Коронавірус виявили у школярки вже після смерті. Понад 5 тисяч шахтарів залишилися без роботи, та дві громади на Кіровоградщині отримали по 50 тисяч доларів на розвиток. Про це не тільки, детальніше розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Померла від коронавірусу 14-річна дівчина у Кропивницькому. Втім, виявили ковід лише після смерті. Лікували дитину вдома. Коли стан хворої погіршився, батьки викликали швидку. Ті діагностували краснуху та запропонували госпіталізацію. Але мати відмовилася. За добу хвора втратила свідомість та померла. Медики встигли лише констатувати смерть. Згодом мати в мережі звинуватила лікарів. Хто ж винен в смерті молодої дівчини, спробували розібратися і журналісти CBN. 14-річна кропивничанка була здоровою дівчиною ще тиждень тому, успішно навчалася у 9 класі 16-ї школи. Дуже хороша дівчинка, хороша родина, батьки хороші, все було дуже хорошо, нормально. Нам дуже жаль, що так трапилось, тому висловлюємо співчуття родині. Не стало дівчини на ранок 3 грудня. Єлизавета Роман померла від коронавірусу. Його діагностували після смерті. До лабораторного центру, на жаль, вже надійшов секційний матеріал від цієї дитинки, і при дослідженні методом полімеразної ланцюгової реакції результат був позитивний – РНК до вірусу COVID-19. Мама в трагедії звинуватила лікарів, про це написала в мережі. Шановні батьки нашого міста, будьте обережні, коли викликаєте швидку своїй дитині. Вони приїдуть, поставлять діагноз, що у вас краснуха, запропонують поїхати в першу лікарню. Але вона під ковідних, тому скажу, що краще дома лікуйтеся і зверніться до педіатра. А педіатр скаже, що у вас інфекційне, але не страшно, лікуйте як ГРВІ. Моєї дитини немає. Я хочу, щоб ці псевдолікарі були покарані. На жаль, поспілкуватися особисто з мамою померлої дівчини нам поки що не вдалося. Жінка від коментарів відмовляється, але в екстреній медичній допомозі CBN запевнили, на виклик бригада медиків приїхала вчасно, що стан у дитини потребує госпіталізації, адже сатурація була нижче 90, маму повідомили. Але вести дитину в лікарню жінка відмовилась. За наявними симптомами медики діагностували краснуху. Скарги були такі, значить, температура, підвищення температури, сип і задихається. Поставили діагноз краснуха під питанням. Насправді симптоми ті, які і там болі і першення в горлі було, насправді це симптоми краснухи. Працівники екстреної медичної допомоги прийняли рішення госпіталізувати дівчинку. Із певних причин, які причини, я не знаю, мама відмовилася. Про це свідчить підпис мами в медичній карті. Тому відомості про цю хвору медики швидкої передали сімейному лікарю. Педіатр зателефонував родині, з'ясував всі обставини. Температура покращилась, тобто була 39, вона впала до 37,2. Був вже помірний головний біль, сип ще залишалась, але стан, зі слов матері, був краще у дитини. Але все рівно педіатр запропонував батькам 2 числа з дитиною прийти все ж таки на обстеження. 2 числа батьки не прийшли з дитиною на обстеження. Лікар-педіатр зателефонував знову батькам, але, на жаль, відповіді не було. Це знову ж таки свідчить дзвінок, який був в телефоні педіатра. І на цьому зв'язок з батьками був закінчений. А вже зранку, 3 грудня, екстрену допомогу до дівчини викликали знову. Ліза втратила свідомість. На превеликий жаль, бригада екстреної медичної допомоги констатувала смерть. Де саме підхопила дівчина інфекцію, наразі встановлюють фахівці, але, скоріш за все, не в школі. Заклад з 25 числа на карантині. Ці класи не були у школі, тому про хворобу ми знали вже лише тоді, коли дитина померла. Хто ж винен в смерті дівчини, встановлюють правоохоронці. Наразі проводять перевірку. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN. 3 уранові шахти призупинили свою роботу на Кіровоградщині. Більш як 5 тисяч гірників з минулої п'ятниці вивели в простій через брак коштів. На сьогодні «Енергоатом» заборгував майже 140 мільйонів гривень державному підприємству «СхідГЗК». 2 місяці шахтарі не отримують зарплату – все через невідповідність затвердженої ціни на уран. Вона є нижчою від собівартості. Аби врятувати єдину в Україні урановидобувну галузь, що забезпечує роботу половини атомних станцій України –
необхідно збільшити вартість руди приблизно на 20% на наступний рік. Якщо завтра цього рішення не приймуть в Міністерстві енергетики, в середу гірники планують пікетувати під Кабміном та Офісом Президента. І якщо шахти зупинені, ви знаєте, що взимку запустити дані три шахти буде неможливо, якщо вони простоять більше місяця. Є попередження державного підприємства «СхідГЗК» про відключення всіх структурних підрозділів від електроенергії. Це буде затоплення шахт, це перше. А для всієї Кіровоградської області та й всієї Центральної України це є загроза екологічного лиха. Перші важливі рішення прийняли депутати Олександрійської міськради на другій сесії. Спочатку таємним голосуванням обрали нового секретаря міськради. Ним стала Вікторія Косяк, яка раніше працювала керуючою справами виконавчого комітету у Приютівській ОТГ. Під час сесії депутати затвердили заступників міського голови Юрія Гугленка, Юрія Шклярука та Ірину Чемерис. А також Сергія Завалія на посаду керуючого справами виконкому. Окрім новообрані депутати вирішили почати процедуру реорганізації Звенигородської сільської та Олександрійської селищної рад шляхом їхнього приєднання до Олександрійської міської ради. Без тепла залишилися 4 будинки у Світловодську. Через порив зупинилася робота другої котельні. Холодно і в третій школі, там температура не більше 15 градусів. Тому всіх учнів перевели на дистанційне навчання. В інших навчальних закладах міста температурний режим дотриманий. Вони працюють у звичайному режимі. Зараз встановлено 4 будинки по вулиці Чорноморівська. Коли орієнтовно з'явиться тепло? Коли чекати? Так ми тільки їх сьогодні включили в 8 часов 10 минут. Ясно. Тобто зараз цю колонку... Ми тільки-тільки їх відключили. Дистанційно навчається тільки третя школа. Бо там температурний режим недостатній для того, щоб проводити навчання. Всі інші школи, я сьогодні був в четвертій, в сьомій школі, там температурний режим там 16-17 градусів, десь 19 градусів. По школам, ви самі розумієте, по школах там у нас, я в четвертій школі, пробую батареї, одна батарея холодна, а друга тепла. І там немає повністю в коридорах, наприклад, економних оцих вікон там пластикових. Тимчасово зачинила двері для громадян Компаніївська селищна рада. До кінця тижня надаватимуть послуги дистанційно. Усе через коронавірус, який виявили в одного із посадовців, розповів очільник громади Олександр Маслюков. Посадовець запевнив, усі контактні особи на самоізоляції, а ПЛР-тестування пройдуть уже завтра. Від його результатів і буде залежати, як працюватиме орган самоврядування. Якщо виявлений офіційно підтверджена одна людина, яка працює в селищній раді, вона ж зараз відправлена на лікування, на самоізоляцію, ми всі здаємо завтра аналізи. І якщо в кого не буде виявлено підтверджено, ті будуть працювати, а всі інші будуть на цьому, на лікуванні. Сертифікати на 50 тисяч доларів від програми «Добре» отримали дві громади на Кіровоградщині. Це Помічнянська міська та Дмитрівська сільська. Додаткове фінансування отримали за найвищі досягнення у розвитку. Вручили нагороду очільникам громад в Українському кризовому медіа-центрі в Києві. Як ми будемо витрачати, будемо радитися з депутатами. Кошти, які подарували, ми тільки що ось отримали сертифікат, ми їх ще не отримали. Ще якийсь механізм буде, коли нам їх перерахують. Техніка, наприклад, там сміттєвоз, грейдер, гідравлічний підіймач, це бежиться для електриків. На медицину, можливо, там для обладнання кабінету реанімації. Може, ще для медицини якусь там швидку допомогу. Є різні ідеї, і я не знаю. І все це потрібно. Куди б ми не використали, це буде правильно. Такими були новини понеділка. Далі на вас чекає прогноз погоди з Валентиною Шаповал. Тож не перемикайте. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди.
Завтра, 8 грудня, по Кіровоградській області синоптики обіцяють погоду з мінливою хмарністю і без опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер буде східний 7-12 метрів на секунду, а вдень можливі пориви. Температура вночі опуститься до 10 градусів морозу, а вдень до мінус 5. У Кропивницькому температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів морозу. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Зима вже набирає обертів, а за народними прикметами саме 8 грудня настає пора сильних морозів. Тому хто ще не дістав свої теплі речі, пропоную зробити це якомога швидше. Бережіть себе та залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».